кажуть, що прийшли нас рятувати. Ракетами, бомбами, мінами, градами, шахідами, кинджалами, підірваною дамбою. А головне – своєю правдою. Своєю кривавою, бридкою, гнилою, зневіченою злом. А натомість ми стоїмо. Стоїмо стіною, горою, вірою. Стоїмо і будемо стояти. Єднатися. Єднатися ще сильніше, як ніколи. Рятувати, невпинно допомагати, переправляти людей, котрі втратили все, що роками будували. І все це ж лихо від ваших рук, щоб їх вам відірвали. Безпорадних тварин, яким нікуди йти, що не винні ні в чому і в вашій війні. І не спинить ніхто, навіть в глибокім сні. Кохати, творити, коли ти емоційно на дні. Ми продовжимо жити, сховавши свій гнів. Уся правда і ненависть вийшла вже з перейми.